Дорогі українські народи, дорогі співвітчизники, на порозі нашого дому новорічна година. З цього зимового повітря, яке огортає Святу Софію, в Україні народжується свято. У моєму серці спокій і певненість за нас усіх. Я хочу сказати вам прості і близькі слова. Це слова любові, вдячності, підтримки і поваги до кожного з вас, до знайомих і незнайомих, рідних і далеких, добрих, прекрасних людей, до нашого народу, до якого належу серцем і душею, і без якого не мислю свого життя. Чи зручно президенту говорити про свої почуття? Так, я глибоко впевнений, що так. Сьогодні про найглибші переживання, про ставлення один до одного маємо говорити всі – у наших сім'ях, у святкових товаристах, не забуваючи ні про кого, про жодне найсамотніше серце. Минув складний рік. Прожито багато – піднесення, драми і радощі. Але ми сильні, і ця добра і тверда сила продовжує наш шлях. Я не омину політики. У житті країни відбулися зміни. Ми обрали новий парламент, і значення цього вибору більше, ніж політика. У наших руках великий, дійсно життєвий шанс. Ви, дорогі співвітчизники, зупинили загрози, породжені зрадою і розбратом політиків. Ви сказали своє слово. Це сильний урок. Завдяки вам влада вчиться змінюватись. Я зробив все, щоб ця наука почалася. І я зроблю все, щоб вона не була вдавленою. Рік, що минає, дав багато надій і обіцянок. У році, що приходить, вони повинні стати практичним результатом. Найважливішим для мене було економічне зростання, боротьба з бідністю і, безумовно, соціальні ініціативи, які стосуються майже 35 мільйонів людей. Моя позиція категорична. Вони мають бути і будуть виконані. Ми вивели український корабель з виру. І тепер час для спокійної і злагодженої роботи. Я почав зі слів про ставлення один до одного. Про всі істини – любов, співпереживання, підтримка – вони головні, найважливіші. Україна була єдиною у радості, коли здобула перемогу у праві прийняти Євро-2012. Не майте сумніву, змагання буде гідно проведено в нашій державі. Україна була єдиною у горі, коли втратила невинних людей у немислимих аваріях в Дніпропетровську і на шахті Засядьки. Ці катастрофи, їхні жертви і їхні причини не будуть забуті. Щось дуже важливе зрушилось у нас всередині, коли ми разом зі 193 державами світу вшанували пам'ять Голодомору і усвідомили його причину. Зрештою, ми усвідомили себе нацією. Ми були єдиними у багатьох напружених, драматичних, але й також обнадійливих ситуаціях. Нам дуже багато належить змінити. І ця зміна полягає в нас самих. В країні повинен з'явитися настрій піднесення. В країні мусить постати культура дбайливого господаря, небайдужого до того, в якому стані його дім, під'їзд чи то вулиця. Цей господар, кожен з вас, нам треба думати про життя і діяти задля життя, задля наших дітей, жінок, батьків, задля продовження роду, задля його здоров'я і його майбутнього. Ми здатні відновити правду про нашу історію. Ми здатні зрозуміти суть нашої національної приналежності до України. Ми здатні на глибші, добріші, толерантніші взаємні почуття. І про це треба говорити щодня. І щодня діяти. Бо є наше з вами неповторне життя. Є держава. Є віра в наш успіх. Все буде добре. Хай новорічний вітер понесе ці слова від Софії до Говерли. Від Говерли до Криму, до нашого Сходу, до нашого Заходу, до нашого Півдня і нашої Півночі. Надходить рік
великих можливостей. Я прошу в Господа міцного здоров'я, щастя і добра для кожного з вас, для кожного з нас, для наших сімей і для нашого народу. Я вітаю вас, мої дорогі співвітчизники, з новим 2008 роком. А время бежит так быстро. Как жаль, что мы не можем продлить эти счастливые минуты. Но почему же нельзя? Ведь все возможно. І до того люльку, дівчину-моргульку. Горілочку пили ми, тютюнець курили ми, дівчину-ганульку до себе втулив ми. Горілочку пили ми, тютюнець курили ми, дівчину-ганульку до себе втулив ми. Ранку кави філіжанку, сухарця до того, хлопця молодого. Каваньку би пила, сухарець би їла, хлопця молодого до себе втулила. Каваньку би пила, сухарець би їла, хлопця молодого до себе втулила. З'їло, каби в рот летіло, чи варене, чи печене, з'їв би смажене. Пили би водиці з чистої криниці, чи з банянки, чи з варнянки, або хто приніс до хати. Пили би водиці з чистої криниці, чи з банянки, чи з варнянки, аби хто приніс до хати. І до того люльку, дівчину-моргульку. Горілочку пив би, тютюнець курив би, дівчину-ганульку до себе тулив би. Горілочку пив би, тютюнець курив би, дівчину-ганульку до себе тулив би. А это, друзья мои, абсолютное качество. Хортица. Лучший напиток в новогоднюю ночь. Хортица. Абсолютное качество.